Добудова музичної школи номер 3 та дитячого інфекційного відділення, нова техніка для міста, благоустрій скверів та парків, впровадження енергоефективних проєктів – це результати роботи команди Володимира Дебоя за 3 роки. Але головний меседж очільника Житомира стосувався політичної ситуації у місті. Нагадаємо, що в цю середу відбулась позачергова сесія ради, яка відправила відставку виконком. Тільки команда почала працювати – відставка. Але чому відставка накануні Нового року? Да тому що сам процес формування бюджету виконавчим комітетом, його затвердження і розгляд відбувається саме в ці дні. І тут є дві складові. Перше питання – шантаж відносно міського голови, що ви не війдете в Новий рік і не приймете бюджет. А друге питання – це все ж таки не дати нормально сформувати міський бюджет. Після того, як міський голова відзвітував перед присутніми за трьохрічну роботу, він наголосив. Хотів би розпорядженням міського голови, на яке я маю право, нагородити тих людей, з якими я пліч-опліч працюю ці роки в вашій присутності, не десь кулуарно, і сказати їм щире спасибі за їх роботу, за їх громадянську позицію громадську. Позицію міського голови підтримав архієпископ Никодим, який закликав житомирян єднатись у тяжкий для країни час. Є звернення Всеукраїнської ради церков, яка закликає сьогодні до єднання, до миру і спокою. Свята Церква завжди молилась за народ, завжди молилась за власті і воїнство.